Із журналістики морську піхоту волинська журналістка Вікторія Гаврилюк завершила навчання у школі морського піхотинця і склала присягу на вірність народові України. Попри те, що Вікторія була єдиною жінкою в взводі, завдяки підтримці побратимів не відчула жодних складнощів. Журналістка привітала побратимів та посестер з Днем морської піхоти і висловила впевненість у неодмінній нашій перемозі.